Великий вантаж на 65 тисяч злотих надійшов до Запоріжжя з Польщі. Це овочеві, рибні, м'ясні консерви, печиво, дитяче харчування, розповідає чартерна президентка ротарі-клубу Запоріжжя Тамара Огородова. Зараз ми з вами якраз присутні при тому, як отримують гуманітарну допомогу представники місцевих громад, які знаходяться в край тяжкому стані. Це Степногірськ особливо. І ми намагаємось їм допомогти. Допомогти за рахунок тієї гуманітарної допомоги, яка надійшла від Варшавського клубу, ротарі-клубу «Варшава-Сіті». І ми дуже вдячні нашим партнерам, нашим колегам з ротарі-клубів усього світу, які на сьогоднішній день дуже багато гуманітарної допомоги направляють на Україну. Ірина Кондратюк, очільниця селища Степногірськ, каже, що її громада перебуває у скруті. Багато людей виїхали, а тим, хто залишився, дуже важко виживати. Поки працювали магазини, аптеки, можна було жити, але нас зараз наразі закриваються магазини, тому що люди бояться, виїжджають, співробітники виїжджають. Нам дуже зараз потрібна допомога, тому ми сьогодні приїхали також сюди, дякуємо за ту допомогу, яку нам надають. За допомогою приїхали вперше. Думаю, що будемо і надалі працювати разом. Вільнянська міська голова Наталя Мосієнко каже, що допомогу від ротарі-клубу з Варшави відвезуть і розподілять не тільки між жителями вільнянської громади, а й між переселенцями. Тому що на сьогоднішній день Вільнянськ має дуже багато мешканців із сходу України, це з Донецької, з Луганської області, і також із нашої Запорізької області, це і Гуляйполе, і Пологи. Ці люди прибули до нас. І от на сьогоднішній день, дякуючи єдності за майбутнє Тамарі Огородовій, ми змогли допомогти нашим переселенцям навіть вручити не тільки цю гуманітарну допомогу, а й фінансову. У користування першій четвертій лікарні міста Запоріжжя від ротарі-клубу Запоріжжя були передані генератори. Новини на Суспільному, Запоріжжя.